Далі про це та інше докладніше. Із 7 серпня в селі Харківці Пирятинського району оголошено 40-денний карантин. Причиною цього слугувало інфекційне захворювання свиней на африканську чуму. Це перший випадок в Полтавській області. Територію села Харківці Пирятинського району оголошено неблагополучною у зв'язку з африканською чумою свиней. Це інфекційне захворювання, яке характеризується лихоманкою, ураженням внутрішніх органів, чисельними крововиливами та смертністю свинопоголів'я. Як запевняє головний ветлікар Пирятинського району Андрій Середа, хвороба не загрожує людині. Для людей безпечно, ніяких для людей наслідків не буде, але 100% загибель свинопоголів'я. Значить, прохання до власників тварин, які утримують, будь ласка, телефон ветеринарної лікарні і управління 2-22-13. Будь ласка, якщо ви бачите, що порося захворіло, чи якісь висипи на шкіри, чи підвищена температура, чи може якісь неприродні цей, звертайтеся за даним телефоном. Буде виїзд фахівців для встановлення даного діагнозу. А ось розповсюдження зараженої свинини карається Кримінальним кодексом України. Є сьогоднішня день, а є подальше. І якщо стоїть питання між вартістю одного поросяти і неможливістю тоді утримання поросят протягом наступних декілька років, то хай люди над цим подумають. Чим це захворювання небезпечне? На нього немає ні лікування, ні вакцин. І якщо люди просто приховають, чи будуть використовувати то в їжу, вони слідуючи проведуть дезінфекцію, зроблять це, завезуть і обратно буде виникати дане захворювання. Навколо ураженої місцевості встановити 3-кілометрову зону захисту та 20-кілометрову зону нагляду. Таке рішення було прийнято на засіданні надзвичайної протиепізоотичної комісії при Пирятинській райдержадміністрації. У середу з'явилася інформація, що на підприємстві руку проводився забій, і забій відбувався із підприємства Калика Київської області, де було вже оголошено про те, що там африканська чума свиней. Із 25 зразків, взятих до аналізу, у 5 підтвердилось, що чума на свинях, які знаходяться на підприємстві Луку, дали позитивний результат, вона там є. Там знаходиться зараз майже 22 тонни, 21 тонна 900 кілограм м'яса, яке повинно бути знищене. У складі представників влади, ветеринарів, рятівників та правоохоронців створено робочі групи, які негайно приступили до виконання плану з ліквідації та недопущення розповсюдження африканської чуми свиней. На в'їзді та виїзді в село Харківці встановлено 3 ветеринарно-міліцейські пости. Вже за тиждень буде відомо чисельність ураженого свинопоголів'я села.